моє власне бачення, що Крим був, залишається і буде українським. Саме тому громадяни, які там зараз мешкають, це українські громадяни. І якщо зараз Україна для своїх громадян буде пропонувати будь-які елементи дестабілізації життя, або навіть такого, знаєте, побутового насилля, вимикати світло, воду, ще що вимикати, мені здається, що ми будемо по відношенню до своїх громадян в Криму поводити себе жорстоко і недопустимо. Тому я проти таких вимкнень.